Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так? Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. Але не пустими обіцянками, а вже виконанням зробленої великої роботи.